Не допустити будь-яких правопорушень – основне завдання військової служби правопорядку Збройних сил України. Спеціальне правоохоронне формування взяло свій початок ще у 2002 році 19 квітня. Запобігання терористичних актів, протидія диверсіям, захист майна Збройних сил України від розкрадання та інших протиправних посягань – основна робота військовослужбовців служби правопорядку. У Тернополі таких понад 80. Боротьба з диверсійно-розвідувальними групами ворога нашого, шпигунами, дезертирами, військовослужбовцями, які самовільно залишили військові частини. Ми займаємося їх розшуком, поверненням до військових частин, утримання на губвахті за рішенням судів, а також складаємо протоколи, реєструємо військову техніку, це так би називаємо військова інспекція безпеки дорожнього руху, весь військовий транспорт, волонтерський в тому числі, який надходить до Збройних сил, реєструється за місцем перебування військових частин. Практично усі військові служби правопорядку перебували у зоні проведення антитерористичної операції. Завдяки їхній роботі вдалося попередити чимало протиправних дій людей зі зброєю. Перш за все, це, напевно, з точки зору дисципліни серед військових, адже наш відділ займається популяризацією і, як сказати би, дисципліною, вимагає дисципліни від військовослужбовців. Один з головних напрямків діяльності, оскільки не може бути військова, не можуть бути збройні сили без якогось певного порядку і дисципліни. У зв'язку з цим я вважаю, що проходити службу військової служби правопорядку є дуже почесно і поряд з тим дуже відповідально, оскільки від тебе залежить дуже багато чого. Ми не тільки підтримуємо правопорядок в гарнізоні, ми проводимо різного роду перевірки, комплексні комісії, які дають змогу виявити допущені там порушення, їх своєчасно усунути і не допускати їх в майбутньому. З нагоди відзначення 15-річчя з дня утворення служби для військових організували святковий концерт. Під час заходу міська та обласна влада відзначили правоохоронців. Також разом із духовенством було закладено перший камінь під будівництво адмінбудівлі Тернопільського зонального відділення військової служби правопорядку Збройних сил України.